кінці 2020 року корпорація Kubota повідомила всіх дилерів про те, що буде заміна в лінійці MGX. Що таке за трактор MGX, ви можете побачити зараз по посилці, яка буде згори. От. Корпорація Kubota повідомила про те, що буде нова серія. Її назва M6002. M6002, простіше кажучи. От. Ці трактори були спрямовані для того, щоб задовольнити європейського клієнта. Покращення мало бути в плані комфорту, в плані продуктивності і максимальної ефективності трактора. І нарешті, ми в 2021 році зараз отримали трактор до себе на майданчик. Ми його дуже довго чекали, дуже хотілося його презентувати. От, скажу чесно від себе, що коли я сів за кермо цього трактора, я навіть сам не очікував, що це буде наскільки класний трактор. Тому не зволікаємо, поїхали. Розпочнемо із силової установки. Так як Kubota йде шляхом автономії, то на свою техніку вона встановлює лише двигуни власного виробництва. Таким чином, на даному тракторі встановлено двигун моделі V6108, а його об'єм робочий складає 6124 см кубічних. Двигун чотирьохциліндровий, 16-клапанний і з турбонаддувом. Крутний момент на моделі M642 складає 645 ньютон-метрів при 1500 обертів на хвилину. Номенклатура даної лінійки налічує в собі три представника. Це модель M6122, M6132, M6142, які ми бачимо перед собою. Різниця в них в тому, що, до речі, трактор обладнаний системою Power Boost, яка активується при використанні або вал відбору потужності, або гідравлічної системи, якщо якесь навантаження, або при транспортній швидкості вище 20 км за годину трактор додає плюс 20 кінських сил. Таким чином, модель M6122 номінальна потужність 123 кінські сили, максимальна 143. Модель M6133 номінальна 132, перепрошую. Номінальна потужність 133 кінські сили, максимальна потужність 153 кінські сили. І от модель M6142 номінальна потужність 143 кінські сили, максимальна потужність 163 кінські сили. От. По даному трактору, по силовій установці, я думаю, все зрозуміло. Переходимо далі. На тракторі встановлено, як ми бачимо, досить масивний передній міст. Він також є виробництво Kubota і конкретно специфічно до моделі M6. Тому що на серії MGX використовувався не такий уже міст. А тут, якби він, ми бачимо, більший. І традиційно уже для Kubota тут використовується функція швидкісного розвороту. Тобто, в стандартній комплектації на тракторі встановлена функція двох швидкостей на передній міст. Коли кут повороту складає більше, аніж 35 градусів, активується друга швидкість і передні колеса починають обертатися швидше. Далі у відео ми це продемонструємо. В стандартній комплектації трактора вже є встановлена гідравлічна амортизація передньої осі. Працює це приблизно так. Це дозволяє нам використовувати трактор більш функціонально. Що це означає? По-перше, є плавність ходу. Коли трактор їде, ясне діло, що амортизація передньої осі, вона пом'якшує хід трактора. По-друге, коли трактор працює на схилах або на якихось нерівностях, автоматичний режим дозволяє трактору вирівнюватися по горизонту. Таким чином зменшується і пробуксовка трактора, і відповідно до того краще щеплення вже буде із ґрунтом. От. Але, скажімо так, досить значну роль це грає навіть у комфорті для механізатора, тому що хід трактора стає значно м'якшим. Кожна із пар гідравлічної системи може регулювати поток гідравліки. Поток гідравліки відбувається, далі покажу, розкажу, як воно в кабіні. З кабіни безпосередньо зручно для оператора. Вал відбору потужності. Вал відбору потужності тут 4 швидкісний.
Тут встановлено звичайний режим 540 1000 обертів і також режим еко 540 еко і 1000 еко. Тобто, що це означає? Що в звичайному режимі трактор буде видавати, скажімо, 540 обертів вала відбору при 2000 обертів двигуна, то в еко-режимі цей показник зменшиться до 1500 обертів двигуна. Це додає трактору, звичайно ж, економічності і ефективності в його використанні, в його роботах, які він буде задіяний. Ви можете обрати будь-який режим в залежності від навантаження. Якщо то буде посівний комплекс якийсь, ви будете звичайний режим використовувати. Якщо це буде якийсь розкидач, якому не потрібне велике навантаження, вимкнули екологічний режим і економите паливо і робите роботу. Додатком до амортизації передньої осі стало те, що в кабіні додана також амортизація механічна. Це дозволяє збільшити рівень комфорту в самій кабіні для оператора. Так як кабіна вже стійкою відділена від рами самого трактора, то це додає додаткову віброізоляцію, шумоізоляцію. Ну, на тракторі стало, одним словом, комфортніше їхати. Почнемо з лівої сторони. Від керма у нас встановлено електрогідравлічний реверс, вперед-назад або нейтральне положення. Керування наклоном рульової колонки ми можемо в двох позиціях виконувати, або на себе від себе, або по виліту також можемо регулювати. Встановлено зліва керування склоочисниками з автоматичним режимом та режимом таймінгу. І є скломивачі як ззаду, так і спереду. Тобто керування бортовим комп'ютером ми можемо відображати на жидкокристалічному дисплеї різні показники, такі як витрату палива за зміну, продуктивність праці, виставляти, який агрегат ми використовуємо, скільки ми зробили за зміну, скільки палива взагалі витрачено за весь період. Можемо бачити, скільки кілометрів трактор пройшов, час його роботи, і виносити також показники напрацювання, тобто мотогодини. Напрацювання, до речі, тут можуть використовуватися як на двигуні, там масло через інтервал, який міняти. Ми можемо виставляти, яке напрацювання на резині, напрацювання на трансмісії. Це все ми можемо бачити. Це спеціально для того, щоб своєчасно використовувати для того чи іншого вузла технічне обслуговування. От. Справа ми бачимо на консолі керування сажевим фільтром, системою рециркуляції відпрацьованих газів. Досить корисна функція, особливо якщо трактор працює в закритих приміщеннях. Дуже питань нема. В японській техніці працює досить надійно і без нарікань. Функція експрес-старту, її керування, аварійна сигналізація, ручка поворотів. От. Справа у нас встановлено новий підлокотник, не так, як уже в серії GX, а вже більш схожий до серії M7. Керування трансмісією, трансмісія Full Power Shift, 24 вперед, 24 назад передачі. Щоб перемикати передачі, просто натискаємо вперед або назад. А для того, щоб примкнути діапазони, треба натиснути ще оцю кнопку бокову, і також вперед або повищений буде діапазон, або понижений. Передачі можна також перемикати не тільки джойстиком, а й кнопками, які тут збоку знаходяться. Ручний газ, керування валом відбору потужності, вимкнули, вимкнули. Керування переднім мостом або функцією швидкісного розвороту, блокування диференціалу, налаштування гідравлічної системи або її повне замикання, позиційне положення навіски. І на цьому джойстику теж до навіски, що відноситься, це підняття швидке або опускання. З плугом, якби хто працює, то той знає, що дуже корисна функція. Функція пам'яті двигуна, тобто так званий круїз-контроль двигуна, де ми можемо задати два параметри обертів двигуна, і трактор їх запам'ятає, і від натискання цієї кнопки буде брати одразу те, що ми йому задали. І кнопка переводу трансмісії в автоматичний режим. Тобто так, трансмісія переводиться в автоматичний режим на кожному діапазоні, вона буде обирати собі 4 передачі для роботи, або вверх, або вниз. От. І така кнопка, яка дублює електрогідравлічний реверс. Якщо ми не хочемо зліва, то ми можемо рукою вперед або назад також їхати. Додаткові функції гідравліки знаходяться також тут, на підлокотнику. Ми можемо бачити налаштування або
обмежити оберти двигуна, налаштування автоматичного режиму трансмісії. В автоматичному режимі також під роботу, під там чи з плугом буде працювати трактор, чи ще чимось, чи просто в транспорті. Ми це все можемо налаштовувати. І також уже традиційно для Куботи є функція DHC-помічник. Ця функція дозволяє при роботі на схилах, коли трактор відчуває навантаження, це якщо він працює з валом відбору потужності, він також додає додатково 20 кінських сил. На правій консолі також є керування гідравлічною системою, конкретно гідравлічними парами. У нас дві пари з плаваючим режимом, одна пара із фіксуючим режимом, тобто ми можемо зафіксувати і вона буде постійно подавати або вибити в плаваючий режим. Керування валом відбору потужності, 4 швидкості. Вибираємо режим або еко, або звичайний. І на кожному режимі або 540, або 1000. USB-виходи для зарядки телефонів чи ще чогось. Трьохполюсна розетка для комп'ютерів, для обладнання додаткового. От. Керування амортизацією передньої осі можемо переводити в автоматичний режим, або геть замкнути. І плавність її ходу, тобто або повне підняття трактора, або, скажімо так, середня робота. Кнопка маси. Так, на цьому тракторі вже встановлена кнопка маси, вона є. Тобто, якщо перед тим, як завести або покинути трактор, бажано вимикати масу. Керування, консоль керування освітленням трактора, зображений силует трактора, і можемо бачити, або на капоті, на кабіні, ззаду, рефлектори. Це все, якби, виведено. Мигалки. І справа керування кліматом. По трактору, скажу так, досить усе просто, нічого важкого немає, все інтуїтивно зрозуміло і понятно. Ззаду встановлено регулювання, то що я говорив, гідравлічної системи, потоку гідравліки. Тобто ми можемо без проблем з кабіни відрегулювати на кожну окрему секцію свій поток гідравліки. Сидіння у нас пневматичне, регулювання його досить просте, або вперед, або піднімаємо, або опускаємо, автономний електричний компресор. Регулювання також додається, і ще тут ми можемо по висоті, чого так, скажімо, не вистачало в GX, по висоті сидіння, тому що є різні комплекції людей, і буває, що механізатор якось повзає сидіння, чи ще щось. Тут ми можемо відрегулювати вперед, або назад, або підняти, або опустити, це все можна. В цьому коротенькому відеоогляді ми намагалися максимально ефективно і інформаційно розповісти вам про серію М6. Якщо у вас цікавить тест-драйв, можливо, даної моделі, ви можете залюбки приїжджайте до нас, місто Кропивницький, вулиця Виставкова, 12. Будь ласка, ми відкриті до спілкування і співпраці. Якщо вам потрібні трактори потужністю, можливо, зовсім малою, можливо, середньої потужності, або потужності, скажімо так, 150, там вище кінських сил, то, будь ласка, звертайтеся за номером, який ви зараз бачите на екрані. Ми вам бажаємо вдалих врожаїв, крепкого здоров'я і позитивного настрою. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. З вами був Едуард. Дякую.